а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка Киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень йшов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла ділова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, рібку нашу рвати. Пішов він на город, губ-губ, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. «Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи!» Пішли вони на город, губ-губ, взяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гибочку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, впираються ногами, помучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. «Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи!» Пішли вони на город, губ-губ, взяв діда рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. «Ходи, Хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи!» Пішли вони на город, губ-губ, взяв діда рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. «Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи!» Пішли вони на город, губ-губ, узяв діда рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, впираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку Сіроманку. «Ходи, Сірочко, не біжи, нам рібку вирвати поможи!» Пішли вони на город, губ-губ, взяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, так і покотились. Пала рібка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть і у шпарку.